Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Пане Олександре, ну що, яка у вас остання інформація станом на зараз, що відбувається у Соледарі? Ну, насправді, я зізнаюся, що досить складно зараз оцінювати ситуацію над всім цим полем бою, да, яке зараз розгорнулося на Бахмутському напрямку, такий туман війни, туди досить складно потрапити, інформація звідти поступає мало, і ми розуміємо, що і змінюється вона досить швидко. Тому можемо казати тільки те, що ми знали на сьогоднішній день, ранок, день, і те, що, скажімо так, від зворотнього не було повідомлень про зміну ситуації на вечір. Те, що ми знаємо, ми сьогодні верифікували, геолокували відео, яке поступило від групи Мадяра, це група розвідки, аеророзвідки, яка працює в складі Збройних сил України, за допомогою коптерів проводить розвідку території, наведення артилерії. Сьогодні близько 11 ранку вони працювали якраз на Соледарі, і ми встановили, що вони якраз відстежували пересування російських військових штурмових груп, штурмові групи там близько людей, десь 9, десь там 12-13, вони пересувалися по території промзону заводу «Артемсіль», який знаходиться в межах міста Соледар, по приватному сектору на півдні міста. І ми не можемо зараз сказати, чи зайшли ці групи штурмові російські в багатоповерхову забудову в центрі міста Соледар, але розуміємо, що там тривають бої. Те, що ще відомо з джерел, так би мовити, протилежної сторони, так, про те, що розповідають російські телеграм-канали, а особливо телеграм-канали, наближені до так званої приватної військової компанії Вагнера, яку контролює наближений до президента Росії Пригожин, вони повідомляють те, що вони зайшли в місто, але я би не сказав, що якраз таки їхні повідомлення оптимістичні з приводу того, що вони контролюють це місто. Навіть це відео, де начебто Пригожин перебуває в соляної шахті під містом, навіть там вони між собою говорять про те, що над ними знаходяться українські військові. Я поясню, в соляні шахти вони заходять вглиб під поверхню, а далі вони паралельно земній поверхні горизонтально розходяться в різні сторони. І якщо вони могли зайти в таку шахту, то вони могли зайти і горизонтально ця горизонтальний шурф може йти якраз та, ну, в різні сторони, в тому числі під територію, яка знаходиться під контролем українських збройних сил. Ну, але ж ми розуміємо, що там дуже велика глибина. Інше цікаве питання в тому, що як взагалі ситуація в Соледарі, взагалі на Бахмутському напрямку і в самому Соледарі останні дні висвітлюється в російських федеральних ЗМІ, в російських телеграм-каналах, а особливо в цих от рупорах, які якраз таки наближені до Пригожина і висвітлюють діяльність ПВК Вагнера. Справа в тому, що ми наочно бачимо, що відбувається певний розкол, назвімо його так, серед, так би мовити, силових еліт та Російської Федерації, залучених до цієї так званої спеціальної воєнної операції, як її називають в Кремлі. Тобто, наприклад, реальні російські канали, деякі телеграм-канали, деякі блогери, так звані воєнкори російські, яких багато зараз працюють, да, на території наближених до зони бойових дій, взагалі замовчують роботу приватної військової компанії Вагнера на цих територіях. Вони говорять про регулярну російську армію, про артилерію ВДВ, танкові підрозділи ВДВ і застосування десантних підрозділів регулярної армії Російської Федерації. З іншого боку, телеграм-канали і ЗМІ наближені до Пригожина і приватної військової компанії Вагнера говорять про те, що начебто основний тягар штурму
як Бахмута, так і Селидара лежить на вагнерів. І сам Пригожин писав про те, що тільки вагнерівці, тобто він на цьому наголошує, що тільки бійці його приватної військової компанії, незалежно від того, це найманці, які були набрані нещодавно там, в російських тюрмах, чи професійні військові, які там теж їх досить багато в штурмових групах, які брали участь і в війні в Сирії, і до цього брали участь в боях на Донбасі, в тому числі до 24 лютого 22-го року. Тобто, що тільки вони беруть участь у штурмі Селидара, і вони виносять весь тягар у цих штурмових дій на Бахмутському напрямку. От я навіть, якщо дозволите, так трохи зацитую, просто для наочності, от що писала прес-служба Пригожина ще вчора ввечері. Ну, по-перше, вони говорили про те, що нібито підрозділи ПВК «Вагнер» взяли під контроль всю територію Селидара. А далі там йшлося про те, що в центрі міста утворено котел, в якому нібито ведуться міські бої. Ну і крім того, там пишеться, ще раз хочу наголосити, каже Пригожин, що у штурмі Солидара не брали участі жодні підрозділи, окрім ПВК, бійців ПВК «Вагнер». Ну це якраз просто в підтвердження ваших слів. Ну оце от забігання наперед з їх боку, так, заявлення про те, що вони начебто вже контролюють це місто, хоча сьогодні вже добу по тому ми бачимо, що не контролюють це місто і там тривають бої. Це, мені здається, є ознакою того, що сам Пригожин поспішає відзвітувати в Кремлі в тому, що він більш ефективний, талановитий полководець, ніж керівники Збройних сил Російської Федерації. Це там той самий Шойгу або Герасимов, який керує Генеральним штабом і розробляє ці операції. Ми ж бачимо, ситуація ускладнюється для них тим, що починаючи з середини літа цього року, російські Збройні сили тільки тим і займалися, що залишали до цього території або готувалися до оборонних дій. Наприклад, оці всі інформації про побудову так званих ліній Пригожина, оборонних споруд на лівому березі Дніпра, в Мелітополі, на в'їзді в Крим, біля Маріуполя, на Луганському напрямку. Тобто це все були ознаки того, що російські збройні сили розуміють, що їм доведеться стикнутися з продовженням контрнаступальних дій українських збройних сил, і вони просто готуються до них на будь-якому напрямку. А тут ми бачимо, що якийсь вдаваний тактичний успіх, якщо демонструється з їх боку, вони намагаються його максимально приподнести. Тобто ми бачимо, що навіть захоплення там якогось села, да, яке вже було знесено, грубо кажучи, російською артилерією з лиця землі, виставляється як важливою перемогою. Я, якщо дозволити, навіть пригадаю, як в одному з теж один, скажімо так, з російських політологів, да, який дуже часто виступає на російських федеральних каналах і компліментарно пише про цих от найманців вагнерівців, буквально на днях написав великий такий матеріал з приводу того, наскільки важливо, стратегічно взагалі важливо захопити Бахмут. В російському інформаційному полі це преподноситься так, начебто це взагалі призведе до падіння так званого київського режиму та припинення військової чи будь-якої допомоги з боку Заходу. Хоча всі військові експерти, в тому числі російські, так званий Гіркін-Стрілков, західні розвідки, аналітики, всі кажуть, що навіть при розгортанні таких негативних для України подій і необхідності відійти від Бахмута, хоча ми бачимо, що до цього ще далеко, ми зараз говоримо тільки про Солидар, це буде нести навіть не якісь там тактично-стратегічні, а такий тактичний відступ. Тобто наступна далі буде йти лінія оборони, яка проходить від Часов'яру і далі на північ. Тобто, грубо кажучи, російські військові півроку штурмувавши цю лінію оборони, навіть долавши її, хоча ми знову ж таки відходимо, знову робимо зноску, що до цього ще далеко, наткнуться на ще більшу лінію оборони, яка весь цей час готувалася. Тобто вже знаючи, з чим доведеться мати справу на випадок чого. Тобто ми бачимо, що з одного боку
Є дві, так би мовити, лінії, да, інформаційного супроводу того, що відбувається в російських ЗМІ, в російських телеграм-каналах. І мені здається, вони через свої так звані ІПСО так намагаються його просувати і в українському інформаційному полі. Проте, з одного боку, що вони там десь можуть перемагати, да, якісь захоплювати там населені пункти, начебто. А з іншого боку, наскільки це важливо. Знову ж таки, ми бачимо, що захоплення Бахмуту не вдалося, і Пригожин вирішив сконцентрувати всі сили. Тобто, знову ж таки, ми зробимо зноску, що ми не знаємо, чи це сам Пригожин, чи він працює все ж таки в якійсь такій спарці з керівництвом російської Збройних сил Російської Федерації. Вони вирішили зайнятися Солідаром, щоб продемонструвати хоч якийсь успіх. Тут інше питання виникає, що цікаво, чому вони прямо зараз і так швидко це все роблять і намагаються швидше це зробити. Це, знаєте, схоже на, якщо проводити аналогію з діями Червоної армії в часи Другої світової війни, коли до якихось визначних дат намагалися там захопити якесь місто, чи якусь висоту, чи форсувати якусь річку, для того, щоб відзвітувати, що під свято от ми зробили це, захопили щось, вже не рахуючись ні з втратами, ні з втратами матеріальними, вже не кажучи там про людське життя та людське здоров'я. Тобто ми зараз не знаємо, що там, які святкування чи дати собі, які кордони часові поставили собі в Кремлі, але мені здається, що тут Пригожин намагається швидше це все зробити, щоб відзвітувати перед Путіним в своїх успіхах. Ну, будемо спостерігати, до чого це все веде.